Романов, на ваш розгляд вноситься проект рішення про внесення змін до рішення Теплодарської міської ради від 12.11.2-7 про затвердження регламенту роботи Теплодарської міської ради. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України, пропозиції, внесеної депутатом та підтриманої Теплодарською міською радою на пленарному засіданні 25.01.2018, Теплодарська міська рада вирішила внести зміни до рішення Теплодарської міської ради від 12.11.2015 року про затвердження регламенту роботи Теплодарської міської ради 7-го скликання, а саме, перше, доповнити в абзаці 3 пункта 6 статті 26 діючого регламенту речення, яке закінчується такими словами «про офіційно запрошених осіб, присутніх на засіданні». Виразом – це те, що ми вносимо туди. Та про акредитовані засоби масової інформації, які відсутні від пленарного засідання. Друге. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань депутатської діяльності, етики, законності, правопорядку та соціального захисту населення. Два слова хочу пояснити. Це була пропозиція депутата Мирослава Івановича Мещерякова. Ми її проголосували, но внести тоді на сесії, ну, тобто затвердити її, ми не могли просто, тому що це треба було, щоб пройшли комісії, тому на цю сесію воно виноситься. Ну, не зябло. Якби там сказали, що дослівно, такий-то пункт, таке-то речення там внести, тому на свій розсуд я не міг цього робити. Тому ми внесли на це засідання, всі комісії продивилися. Хто за рішення, взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Витримався? Запитання до доповідача? Хто за дане рішення, в цілому прошу голосувати? Хто за? Проти? Витримався? Проти Лазарі. Витримався. Витримався. Рішення прийнято. Витримався. Слідуючий.